Багатоквартирний будинок на вулиці Молодіжній, 17/2 в Хмельницькому, де на горішньому поверсі другого і останнього під'їзду мешканці сплять під кількома ковдрами та в валянках. Як Валентина Мордик, її дочка Тетяна і найближча сусідка Галина Курдебаха. Я у льодовнику живу, я не годна виздоровіти, я не годна помитися, бо холод по лицю бігає. Жінка і її дочка стверджують, від осені до сьогодні термометр в їхній квартирі показував 10-12 градусів тепла. З осені холодно було 10-12 градусів, це саме було все. Такий був бронхіт, я на силу відійшла від того бронхіту. Жительки 69-ї квартири користуються субсидією, але, кажуть, зекономити гроші цього разу не вдалося. Від холоднечі похворіли, тож довелося лікуватися. 800 гривень на уколи, на таблетки, на то все то. Сусідка 70-ї квартири Галина Курдебаха субсидії немає, тож сплачує за всі комунальні уповні. За грудень місяць я заплатила 783 гривні. У ЖЕКу ситуацію пояснюють так. Одні отримують субсидію, інші не можуть отримати, бо мають якісь відповідні кошти, можуть проплачувати, субсидії не дають. Але ці люди, що отримують субсидії, їм ніби все рівно, розумієте, бо стала ціна субсидії, все. А ці люди, які не мають субсидії, звісно, вони хочуть, щоб менше платити за тепло. Через те отак прикручують. Погоджується з майстром ЖЕКу і представник південно-західних тепломереж Віктор Гона. Жодних несправностей чи значних порушень у помешканнях він не виявив. Стверджує, підприємство подає тепло однаково в усі будинки, і він особисто це перевірив. Ми зараз подаємо 75-76 градусів на подаючому трубопроводі і 40 на зворотньому. Доступ до теплового лічильника у будинку має тутешня мешканка пані Антоніна. Прилад встановлений у підвалі. Закривається отаку. Ага. Ось закривається. Відкриваю отак. Пані Антоніна не приховує, лічильник скручує з метою економії грошей пожильців. У цьому будинкові так за квадратний метр сплачують 16 гривень 88 копійок. Тоді як у сусідніх багатоповерхівках плата за тепло сягає і 25 гривень за метр. Трьохкомнатна 1000 з лишнім, а двохкомнатна 800. Жінкам, які скаржаться на холод у квартирах, комунальники порадили встановити ще один лічильник на свій під'їзд, де вони б могли контролювати вихід тепла до помешкань. Коштує апарат від 2,5 до 5 тисяч гривень, і купляти та встановлювати його мешканці мають власним коштом. Та чи розв'яжеться проблема, представник південно-західних тепломереж не певен. Людський фактор, чи якщо навіть при встановленні додаткового лічильника, якщо не буде втручання до його роботи, то воно вирішить питання. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.